працювала керуючою справами виконкому Херсонської міськради, була радником міського голови та громадською активісткою. Її ім'я прозвучало на всю країну після жорсткого нападу. 31 липня зранку біля її будинку невідомий молодик вилив жінці на голову літр концентрованої сірчаної кислоти. І я точно знаю, що я виглядаю зараз набагато краще, ніж виглядають в Україні справедливість і правосуддя. Тому що їх сьогодні не лікує ніхто. Чому ми маємо терпіти, поки найактивніших з нас вбивають та калічать? Чому ми заохочуємо людей до громадської діяльності, але не можемо їх захистити? Але я вірю, що всі винні будуть знайдені, покарані і засуджені. І що кожен із нас буде вільним і не буде мати в серці страху. Поти сині, плине качав, поти сині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко. Мітингарі несуть квіти та лампадки серед присутніх і ті, хто її добре знав, і просто небайдужі. Суспільство вважає, розкриття злочину стане вирішальним тестом для правоохоронної системи. За останній рік в Україні сталося 40 нападів на громадських активістів, замовники жодного з яких не були названі. Ми в злогодину. Залаєш ми в злу годину.